сказав Олександр Миколайович, що хочемо бачити активне студентство. Ліга студентів Асоціації правників України також запрошує студентство. Ми хочемо зробити такий місточок між студентством та юридичним ринком, спростити трішечки цю процедуру переходження з лав навчальних закладів до якраз професії. Асоціація створює умови для розвитку студентів і комунікації з роботодавцями. Ми якраз також запрошуємо роботодавців і в цьому напрямку з нами комунікувати. Відкриті до ідей до ваших, до ініціатив, якщо раптом які у вас з'являться, не знаю, нагальні питання, які ви хотіли б також підняти в рамках регіону, ми також запрошуємо до діалогу, хочемо вибудувати таку потужну спільноту в регіоні. Я думаю, Олександр Миколайович, якраз як голова, буде активно цьому сприяти.